Представляючи роботу психологів Державної служби надзвичайних ситуацій, хочу зазначити, що у нас є декілька напрямків. Один із напрямків – це робота з нашим персоналом, з пожежними, з водіями, співробітниками груп піротехнічних робіт, інших співробітників. Проводячи різноманітні заняття, як практичні, так і лекційні, ми надаємо інформацію стосовно важливості турботливого відношення до себе, до власного здоров'я, в першу чергу психоемоційного здоров'я. Також є інший напрямок роботи – це робота з цивільним населенням. Ми надаємо психологічну допомогу людям, які потрапляють в різні надзвичайні ситуації. На жаль, зараз, коли у нас в країні тривають такі важливі події, пов'язані з воєнним станом, коли багато хто зазнає психоемоційних втрат, ми надаємо психологічну допомогу безпосередньо в осередку надзвичайної ситуації. Але не менш важливим фактором є турбування про власне психоемоційне здоров'я тоді, коли ми перебуваємо в, як ми вважаємо, досить спокійному стані. І завдяки всеукраїнській програмі, в програмі Олени Зеленської «ТЯК», програма турбування про власне ментальне здоров'я, ми, пройшовши відповідне практичне та теоретичне навчання, проводимо різноманітні акції. Ми проводимо психологічні тренінги з надання першої психологічної допомоги, з надання самодопомоги, турбування про власне психоемоційне здоров'я різноманітним надавачам послуг. Це і працівникам соціальної сфери, і працівникам державних установ, працівникам закладів освіти. Тобто розповсюджуємо знання, як це важливо дбати про самих себе. Ну, на мою думку, цю програму можна порівняти безпосередньо з тим, як ми турбуємося про власне фізичне здоров'я. Ми всі знаємо, що нам погано, коли ми захворіли простудою, грипом, ковідом, ми починаємо про себе тоді турбуватись. Але набагато важливіше турбуватись про себе тоді, коли ми можемо дбати про свій імунітет, коли ми можемо багато гуляти на свіжому повітрі, вживати вітаміни, обмежувати спілкування з хворими людьми, які хворіють різноманітними інфекціями. Так само, на мою думку, потрібно піклуватись в першу чергу про себе, коли ми вважаємо, що ми фізично та емоційно не виснажені. Але ми можемо досить часто цього не помічати. Тому всім нам дуже важливо турбуватись, що зараз зі мною відбувається. Я втомився. Що я можу зараз зробити? Я можу, як і завжди, звалити на себе багато різноманітних обов'язків і продовжувати працювати, дбати про своїх близьких, рідних, знайомих. Або я можу зробити невеличку перерву саме в цей момент і потурбуватись про себе, прогулятись пішки містом, помилуватись краєвидом, забирати собі чашку запашного чаю, випити цього чаю, розслабитись, поспілкуватися нарешті на тих людей, на яких у нас не вистачає часу, на наших рідних, на дітей, попіклуватись про тих, хто потребує цього, поспілкуватись з нашими домашніми улюбленцями. Тобто дуже важливо турбуватись про самих себе не тоді, коли ми вже відчуваємо, що ми емоційно вигораємо, а саме тоді, як ми вважаємо, що ми ще знаходимося в ресурсі. Отже, чим більше ми будемо робити тих моментів для себе, самотурбування, самопіклування та помічати, що буде відбуватися з нашими близькими, з нашими батьками, які будуть потребувати допомоги, з нашими дітьми, тим краще ми будемо робити і для їх емоційного здоров'я, і в першу чергу для самих себе. Цим ми, немовби, будемо виробляти свій психоемоційний імунітет, який нам допоможе і надалі справлятися з різними ситуаціями.